Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» продовжує розповідати про події п'ятниці, 25 жовтня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Обстежувати підвали житлових багатоквартирних будинків почали в Хмельницькому. Такі перевірки проводять щороку з настанням холодів, каже головний фахівець Хмельницького міськрайонного управління ДСНС області Ярослав Шевцов. Що і як перевіряють у підвалах житлових будинків, бачила наша знімальна група. Це будинок на вулиці Соборний, 56. Сьогодні працівники міськрайонного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій обстежують тут підвал. Обхід роблять разом з працівниками управляючої муніципальної компанії «Центральна». Перевіряють справність електромережі, дверей та вікон, чистоту тощо, каже головний фахівець надзвичайник Ярослав Шевцов. Є незначні порушення по електромережі, там скрутки, а так в цілому підвал чистий, прибраний, двері зачинені, приємки зачинені, ніде на шляхах евакуації немає сторонніх матеріалів, так що в цілому стан даного підвалу є задовільний. Майстри ОМК «Центральна» обслуговують 4 дільниці з різною кількістю будинків. Майстер дільниці Анатолій Закорчений відповідає за 46 будинків, 38 з яких мають підвали. Додає, виїжджають на той чи інший об'єкт на вимогу перевіряючих служб. Вимоги в першу чергу – це протипожежна безпека, щоб не було ніякого хламу. От, регулярно проводиться прибирання підвалів. Регулярно як? Положено два рази на рік проводити підвали. Будемо так сказати, капітальне прибирання підвалів. От. Що воно і проводиться. Ну, а що стосується перевірок, то вони теж у нас проводяться регулярно. Обстеження підвалів проводять також з метою запобігання виникнення пожеж, додає Ярослав Шевцов. Бувають випадки, що особи без постійного місця проживання зламують замки, залазять в підвали, розводять тут багаті і є непоодинокі випадки, що виникають пожежі в підвалах житлових будинків. Дивимося, щоб пожежна безпека в даних підвалах відповідала вимогам. Леся Боровець, Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Чотирьох нетверезих за кермом виявили за ніч патрульні поліцейські. Одного на автодорозі М-12 Тризнам'янка, трьох у Хмельницькому. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернелевська розповідає, на території обслуговування відомства ніч минула без дорожньо-транспортних пригод. На службу 102 надійшов 71 виклик. Зі слів інспекторки, у більшості випадків містяни скаржилися на порушення тиші, розпивання алкоголю в громадських місцях та сімейні сварки. Порушень правил дорожнього руху патрульні за ніч зафіксували 52 випадки. За ніч в Хмельницькому перинатальному центрі народилося 7 дітей – 5 хлопчиків та 2 дівчинки, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Лідія Ланкевич. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми 400 грамів, найменша – 3 кілограми. До 200-річчя музею у Меджибіській фортеці відбудуться екскурсії до підземелля в рамках святкування 5-ї гарбузової ночі. Це й буде родзинкою заходу, розповідає директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець. За його словами, кожного року програма оновлюється. Цього разу відвідувачів чекають різні локації і майстер-класи. Межибіські фортеці вже в 5-й раз відзначається таке етнографічне дійство, яке ми самі назвали «Гарбузова ніч» у Меджибіському замку. Це такий наш варіант відродження українського етносу, української міфології. Це не тільки гарбуз, який, кажуть, є символом цього свята, але це і все те, які казки розповідали нам, які ми читали в дитинстві, які, мабуть, що і зараз популяризуються. Тому тут буде обов'язково і вій, і мавки. Локацій буде багато, ми кожен раз оновлюємо програму, і в цей раз, окрім традиційних наших конкурсів, ми розпочинаємо підготовку на наступний рік. Ми хочемо провести лицарський дитячий турнір, фестиваль спеціально для дітей. Завершиться програма вечірнім фаєр-шоу, додає Олег Погорілець. На цьому я передаю слово колегам із ранкової програми і чекатиму нашої зустрічі з вами о 8:30.